тепер враження про фінал уже в теплі, враження про той холодний фінал Кубку з мініфутболу? Ну, я думаю, що то, що в нас проводиться в області і скільки змагань, і навіть ми бачили, що при мінус 11 скільки прийшло людей, щоб подивитися цей фінал. Я хочу сказати, дві команди в такий холодний день показали досить впевнену, досить хорошу гру. Ну, пенальті – це є вже така лотерея. І, мабуть, то, що мені, наприклад, більше сподобалося була Вікторія по грі, але так сталося, що по пенальті виграв урожай. І, мабуть, це було, що і коли в першості урожай виграв у них є, у Вікторії, і тепер у фіналі Кубка області. Я думаю, що у цих команд ще попереду ще є майбутнє, вони постійно приймають участь. Я думаю, що колись ця перемога і прийде до Вікторії.